Реакція може бути єдиною – не здійснювати таких дій. Громадянка України Феріон, вона порушила закон про персональні дані, фактично розкривши ці персональні дані. Я дуже дякую тут Дмитру Лубінцю, який так само відреагував, сказавши про порушення з її боку. Варто розуміти, що це наражає не на безпеку наших громадян України. І перед тим, як будь-що коментувати, писати і так далі, розуміти, що люди в окупації, вони фактично є, вони виживають на території півострова. Особливо, якщо говорити про тих людей, які чинять спротив на території півострова. Тому, звісно, що представництво президента, я особисто, будемо вчиняти ті дії, які буде потрібно, звісно, що згідно українського законодавства, для того, щоб притягнути до відповідальності юридичної таких осіб, для того, щоб таких дій в подальшому не було. Я особисто постійно комунікую щодня з нашими громадянами з окупованої території. Особливо ми активно моніторимо судові процеси на території півострова, які пов'язані з спротивом на території Криму. Нагадаю, що щонайменше 535 випадків такого спротиву ми бачимо на території півострова. Я впевнена, що цього є більше. Це лише по одній зі статей 20.3.3 Кодексу про адміністративні правопорушення Російської Федерації, де людей звинувачують у дискредитації Збройних сил Російської Федерації за просто підняття українського прапору, за вилиту жовтої блакитну фарбу на якусь адміністрацію, за жовтий чи блакитний манікюр або татуювання. Так? Відповідно, звісно, що потрібно розуміти, в яких умовах живуть люди в окупації, і незважаючи на це, які чинять спротив. Так? Тому цей молодий хлопець, який власне, прокомунікував з там колишньою політикинею і народною депутаткою. Звісно, що не думав, що такий його прояв національної свідомості української може бути оприлюднений публічно. Так? Тому я дуже застерігаю і громадських діячів, і журналістів, і політичних діячів, і державних службовців зберігати конфіденційність такої комунікації з нашими громадянами на окупованій території, берегти їх життя, тому що нам ці люди потрібні живими, здоровими, а не в місцях позбавлення свободи. Я дуже сподіваюся, що цей громадянин України, який проявив таку зі свого боку активність, все ж таки через такий надмірний розголос цієї справи все ж таки не буде якось дуже серйозно, називаємо це так, покараний окупаційними адміністраціями. Тому ми будемо, звісно, що слідкувати за цим, але я дуже сподіваюся, що там якісь більш серйозні наслідки, які можуть бути на окупованій території, їх оминуть. І окремо хочу зауважити те, де це було оприлюднено, відео, так зване зізнання про і покаяння – це одна з груп одного з російських пропагандистів на території півострову. Я вже зверталася до прокуратури Автономної Республіки Крим і міста Севастополя щодо цього пропагандиста. Знаю, що кримінальна справа щодо нього порушена. І я впевнена, що такі особи, які фактично знущаються над нашими громадянами, понесуть в певний момент відповідальність.